І Китай звинувачують у таємному зборі зразків ДНК по всьому світу. За даними розвідки США, це триває вже понад 10 років. Зокрема, під звинувачення підпадає Інститут геноміки Пекіна, який вважається одним з найвпливовіших у сфері генетичних досліджень. Зокрема, він вивчав вірус COVID-19 та розробив методи лікування коронавірусу. Також інститут працює над аналізом ДНК сотень мільйонів людей по всьому світу. Це викликає побоювання, як ця конфіденційна інформація може бути використана в майбутньому. Окрім цього, інститут геноміки Пекіна навіть було включено до списку військових компаній, а спецслужбам Америки відомі випадки, коли Китай купляв або взламував дані про біологічні зразки з лабораторії США. Громадськість же думає, таким чином Китай хоче створити якусь генетичну зброю і вимагають більш суровий контроль всій галузі. Але вчені вважають, в найближчому майбутньому це неможливо. За офіційними заявами Пекіна, країна просто хоче мати наукове і технологічне лідерство.